Треба подивитися, чи є звук, чи нема. Звук є, чи нема. Є звук. Є така серія у Sennheiser, яка називається IE, тобто In Ears. Були придумані для того, щоб професійні музиканти могли використовувати цей звук для своїх всяких концертів, сцени, звукозведення і того іншого. До речі, свій шлях якісного звуку я починав саме з Sennheiser IE 4. Вони ще в пакетику продавалися, такі, знаєте, прикольні, недорогі наушники в районі 100 баксів. Але сучасна серія розділилася на два плацдарми. Це, звичайно, IE для аудіофілів і IE Pro для професійних музикантів. І нещодавно Sennheiser представили IE 200. Це щось доступне, але при всьому цьому круте. Воно поміж IE 100 Pro стоїть і IE 300. Тобто там професійний початковий рівень, а 300 це вже такий, знаєте, середняк, але для аудіофілів. Давайте розбиратися, що це за наушники, з чим їх їдять і як вони звучать. Мене звати Макс, ви на каналі Портатив і ми починаємо. Пам-прилам-пам-пам. Так, це модель 2023 року, тобто дротові навушники, які вийшли в цьому році, і я їх рекомендую. Зараз розкажу чому. Велика синя коробка вібрала в себе самі навушники, класичний м'який чохол та купу амбушур. Можна було б виразити претензію про цей чохол, що він не твердий і не має відсіку для амбушур, але це до того моменту, поки не починаєш використовувати навушники, які самі по собі дуже компактні, бачите, і при всьому цьому з цим чохлом ти можеш їх з легкістю транспортувати і носити з собою абсолютно на всі зйомки. У мене є FD-1 від FIO, і там прикольний великий кейс, але, на жаль, той кейс не такий зручний, як оця вся штука від Sennheiser. IEM Sennheiser ніколи не мали строкатого дизайну. Це завжди дуже стримані, аскетичні, якщо хочете, навушники. Як ваш одяг під час зйомки. Нічого зайвого і відволікаючого. IE 200 – це класика жанру з пластиковим корпусом, максимально компактних розмірів чаші, ергономічна форма. Знаєте, я б з радістю взяв собі такі самі TVS, якщо б вони були, бо ти їх зовсім не відчуваєш в своїх вухах. Кабель має MCX-конектор, що дає можливість використання з кастомними дротами. Стоковий кабель має 4 жили, скоріш за все тут класичний мідний кабель, можливо покритий сріблом. Але інфи про це я, на жаль, не знайшов ні на офіційному сайті, ні десь там в макулатурі, яка йде в комплекті. Він дуже тонкий, але дуже міцний, не дуб'є на морозі та має Г-подібний пластиковий 3,5 мм штекер з обмежувачами. Що за обмежувачі? Це ось ці штучки. Бачите? Не дає зламатися вашому каблу і отому конектору, що всередині. Самі MCX-конектори також пластикові. Завушені банально закриті прозорим композитом і всередині проволока для того, щоб тримати форми. Що не зовсім сподобалося, це обмежувачі на кабелі з банальних прозорих трубок, як на крапельницях. Після цікавих рішень у конкурентів це виглядає дуже дивно. Але дасть Sennheiser! Щоденне використання Sennheiser IE 200 мені показало просто нереальний комфорт. Перший день, коли я їх взяв, я просидів за комп'ютером близько 8 годин. І знаєте, ніякого дискомфорту. Вуха навіть не боліли. IE 200 еталонно сидять, приймають одразу ідеальну форму. Завушні фіксатори, не дивлячись на свою простоту, також класно тримають і не давлять на вуха. Якщо ви по цей час ходите з дротовими наушниками на вулиці, типу як оці, то знаєте, що все ж таки трошки кабель буде фонити. Тобто, коли він чіпляється за куртку, ви будете відчувати цей звук. Але це класика жанру для всіх дротових наушників. Ну, майже для всіх, ладно. Більшу частину часу IE 200 я слухав саме з FIO K5 Pro, тобто моїм домашнім ЦАП плюс підсилювач з MacBook Air на M1 і Apple Music в Lossless. Що я можу сказати, це дійсно аналітичний і такий трошки сухий звук. Ти відчуваєш, що все, що вище upper mid-range, грає настільки чітко і деталізовано, що аж не віриться, що це модель за $150. Але все, що десь там нижче і до басу, воно все ж таки трошки провалене. Але знаєте, що за рахунок того, що бас тут не ярко виражений, це відчувається досить рівно. Тому от то, що там є просадка, нічого поганого взагалі не каже про звучання цих навушників. Зазвичай на таких вухах класно слухати якісь там Dire Straits, Led Zeppelin, Lynyrd Skynyrd, Pink Floyd. Але я вирішив послухати Good Charlotte, якісь там, знаєте, як вони там називаються? Black Eyed Peas, Kev, не знаю, Stone Sour. Я зрозумів, що це універсальна модель, яка хаває абсолютно всі музичні жанри. І це величезний плюс для моделі, яка, в принципі, перш за все була
для тих, хто використовує їх з професійної точки зору – музикантів. Пара FIO BTR 7 плюс iPhone 13 Pro Max, тож з Apple Music Flawless, дала більш ніжну і попсову картинку. З'явилося трохи більше низьких і звук налився об'ємом. Це цікава зв'язка для щоденного прослуховування, яка зовсім трошки прикрашає референс. Загалом непогано також. В такому сетапі більше хочеться слухати щось попсове і м'яке. На рахунок психоакустики все просто нереально. Втоми від прослуховування майже немає. А в поєднанні з фізичним комфортом це взагалі ставить її 200 в ранг найзручніших як фізично, так і психоакустично навушників в світі. І не тільки в своєму ціновому діапазоні. Тобто ви можете ними користуватися абсолютно щоденно, по багато годин, і вам буде комфортно. По конкурентам на нашому ринку в цій ціні є FIO FD3 та FD3 Pro FH3, але то навушники зовсім для іншого і не з таким аналітичним звуком. Є схожі за духом аудіотехніка E50, але вони вже там близько 200 баксів коштують. І, звісно, легендарні Shure SE215, про які всі знають, але їм вже більше 10 років і... можливо, хтось хоче собі щось новеньке. Отож, як ви бачите, конкуренції насправді не так багато за цей код, що пропонує Sennheiser IE200. Отож, давайте такий невеличкий висновок. Це рівні, прекрасні наушники для щоденного прослуховування, для будь-якої музики. І вони прекрасно працюють в різних парах. Знаєте, якщо ви просто будете зі смартфону навіть їх слухати і ходити з ними на вулиці, це також класний варіант тож для вас. Якщо ви прослуховуєте дома з якимось класним цапом, це також класний варіант. І також тут є можливість тюнінгу, бо можна заміняти кабель. Тут стандартний MMCX-конектор і отримувати більшу, точніше не більшу, а кращу якість звуку. Це були Sennheiser IE200. А це був Максим, який збирає на донати для ЗСУ. У нас є, до речі, банка і номери карток в описі. Отож, будь ласка, донатьте, бо зараз все ж таки важкі часи, і для того, щоб швидше перемогти, нам треба підтримка всіх вас. Ну і не забувайте за підписки, лайки, якщо вам подобається такий контент. Дякую за увагу. Слава Україні!